В цьому танцкласі займаються вихованці зразкової студії ірландського та американського степ-танцю «Тепар Денс». Зараз дівчата та хлопці відпрацьовують вправи. 11-річна Поліна відвідує студію вже 3 роки. Дівчинка брала участь у чемпіонатах України та світу, виборювала призові місця. Поліна зізнається, найлегше їй дається американський степ, а глядачам своїми виступами дарує позитивні емоції та задоволення від танців, які опановує. Ірландський должно бути все більш підтягнуто, але американський подобається більше. Тому що можна більше поімпровізувати, зробити все свободніше, додати руки, рухання голови і всього тіла, не тільки ног. У студії «Тепар Денс» займаються діти віком від 6 до 18 років. Вихованці вже розпочали підготовку до власного концерту, запланованого на весну. Вивчають нові хореографічні вправи. Теп-танець, нові зв'язки та будемо робити зовсім нові танці з новими костюмами і представимо це глядачу десь у травні місяці. Це буде повна вистава, виключно з нашого колективу. Буде ще один колектив, мабуть, ще гості, якщо ми це зможемо впровадити, гості з інших міст, з інших студій, з Києва, з Одеси. Якщо ми зможемо це зробити, вони теж будуть виступати у цьому концерті. Загалом у Палаці культури «Орбіта» близько 800 вихованців, діють 18 творчих колективів і студій. Також працюють клуби за інтересами. За участі дітей відбулося чимало новорічних і різдвяних заходів. Найбільший акцент, зокрема, під час святкової вистави був зроблений на хореографію. Всіма своїми заходами орбітівці дарують глядачам радість та спонукають поринути в казку. У закладі обіцяють, далі буде ще цікавіше. Все так настолько загружены на повседневной жизнь, что мы больше пытаемся на людям донести вот эту вот сказку какую-то, чтобы люди, дети поверили в какую-то мечту, взрослые немножко расслабили свои мозги, вот, немножко вот окунулись действительно какую-то сказку, что-то волшебное, для того, чтобы люди действительно могли отдохнуть и вот отвлечься от повседневной суеты. У нас дуже багато планів та ідей, тому запрошуємо всіх бажаючих долучитися до заходів, адже буде дуже багато нових форматів, які зацікавлять, гадаю, усіх містян. А ще Палац культури «Орбіта» вже готується до святкування свого 50-річного ювілею, який відзначить восени. З нагоди дня народження на концерті виступатимуть і юні степісти. А на сам заклад чекає масштабна реконструкція. Зокрема, оновиться фоє, велика зала, облаштують гардероб, зміниться і зовнішній вигляд палацу. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал Z.